Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Назавжди 24. Сьогодні у Луцьку попрощалися з Віталієм Шендриком. У ДТП в Кременці загинула людина. Піймали чоловіка, який вкрав автомат у поліцейських. Знайшли і затримали волинянина, який вкрав у поліцейського автомат. Йдеться про 38-річного Олександра Яворського, що проживає у селі Доросині Луцького району. Ввечері 13 березня правоохоронців викликала мати зловмисника, бо той нібито вкрав у неї гроші. Після прибуття правоохоронців почалася сутичка, під час якої чоловік відібрав у поліцейського заряджений автомат і втік. На його пошуки відправили всі наряди поліції. Затримали чоловік ввечері 15 березня на території Луцького району. Півтори доби тривали оперативно-пошукові заходи, була спрямована значна кількість особового складу на його пошуки. Ну і відповідно вчора ввечері вони увінчали з успіхом, його вдалося затримати на території Луцького району. Одразу ж його затримали в порядку статті 208 КПК України, помістили до ІТТ. Сьогодні, 16 березня, Олександру Яворському мають обрати запобіжний захід – тримання під вартою або домашній арешт. Проти чоловіка порушили дві статті – це викрадення та незаконне поводження зі зброєю. Він цією зброєю не скористався, вона ціла, відправлена на експертизу, так само і набої. У нього не було бойового досвіду, щоб від неї користуватися, і слава Богу, що він не завдав тілесних ушкоджень ні комусь, ні собі. Зведення за добу почну із хорошого – понад 162 тисячі. Саме стільки військових Путіна вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні Сили України докинули до пекла понад 1000 російських загарбників. Металобрухтом стали 12 танків, 11 бойових броньованих машин, 11 артсистем та ще багато різної техніки окупантів. Біля Маріуполя сьогодні здетонував ворожий склад із боєприпасами. Радник міського голови Андрющенко повідомив, що в місті та районі було чути роботу ППО та звуки, схожі на роботу градів. Після вибухів окупанти відправили гвинтокрили в бік влучання. За його словами, саме цей склад БК окупанти наполегливо формували останні тижні. Нічне полювання снайперів під Бахмутом сили спеціальних операцій відмінусували штурмову групу росіян. Під прикриттям ночі окупанти висунулися в бік українських позицій, але спецпризначенці вчасно вистежили ворога. Снайперським вогнем вони знищили 4 окупантів, ще 3 поранили. Противник зазнав втрат і відмовився від штурму цієї ночі. Маю ще одну хорошу новину. Палає будівля прикордонного управління ФСБ у Ростовській області. Станом на зараз відомо про 2 постраждалих, один у важкому стані. У нього опіки, переломи і черепно-мозкова травма. У підвалі приміщення все ще можуть перебувати люди. На складі продовжують детонувати боєприпаси, приміщення охоплене вогнем. Також поряд горить і пальне. Тим часом ворожі змії з посиланням на МНС назвали офіційну причину пожежі – загорання електропроводки. В оперативному командуванні «Південь» повідомили про нетипову активність ворога у Чорному морі. Ворог вивів 21 корабель і дуже багато одиниць допоміжного флоту. Про це повідомила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. А в ЗСУ назвали нові мішені майбутніх масованих ударів Росією по Україні. Найімовірніше, битимуть по будівлях уряду, Збройних сил України і Міністерства оборони, розповів речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Також під удар можуть потрапити транспортна інфраструктура, гідротехнічні та очисні споруди. Себто все, що може принести горе цивільним і спричинити екологічну катастрофу.
загинув на Донеччині. Волинь втратила ще одного героя. 15 березня прийняв свій останній бій житель села Цир, солдат Андрій Плісік. Чоловікові було 34 роки. Як повідомив Любешівський селищний голова, воїн загинув на території Донецької області, мужньо виконавши військовий обов'язок. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Стало відомо про смерть ще одного захисника. Під час виконання бойового завдання 12 березня раптово зупинилося серце захисника з Волині майора Володимира Бойка. Чоловік був родом із Володимира, про це повідомив міський голова Ігор Пальонка. 17 березня відбудеться прощання та чин похорону військового. Щирі співчуття рідним і близьким померлого героя. Вічна пам'ять. Тепер йому назавжди 24. Сьогодні у Луцьку попрощалися із воїном, який загинув ще у квітні минулого року. Рідні вірили, що юнак перебуває в полоні, утім, ні. Тіло героя доставили в Україну в рамках обміну з Росією. На прощанні із 24-річним героєм Віталієм Шендриком була наша знімальна група. Більше у сюжеті. Біля входу у Свято-Троїцький собор знову хрест із датою народження і смерті. Віталій Шендрик. Тепер йому назавжди 24. Молодий, завзятий, перспективний, оптимістичний хлопець, захисник, на жаль. Спокійний, хороший хлопець, чуйний, дуже приємний, молодий. Дуже шкода. Віталій Шендрик був неодруженим, дітей не мав. До 2021 року хлопець разом із батьком працював на місцевому підприємстві. Прийшов на підприємство в 2017 році, в 21 році пішов по контракту захищати нашу матінку Україну. Ну, ми, звичайно, надіялися і сподівалися до останнього, що, можливо, він в полоні і живий, ну, але на жаль. Віталій Шендрик добровольцем проходив військову службу на посаді старшого оператора відділення засобів радіоперешкод роти радіоелектронної боротьби. 25 років – це цвіт української нації. Молодий, енергійний, хороший, відповідальний працівник. Дуже шкода, звичайно, що цвіт української нації гине в такому віці, але це наш обов'язок – захищати нашу батьківщину. Військовий загинув 12 квітня 2022 року під час виконання бойового завдання, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України у Маріуполі. Тіло Віталія Шендрика доставили в Україну в рамках обміну із Росією. У своїй проповіді протоієрей наголосив, що за рік повномасштабної війни у Свято-Троїцькому соборі відслужили 98 панахид за загиблими на полі бою героями. Тільки в нашому соборі. Ми не рахуємо по інших храмах Волині, а по Україні. Скільки таких найкращих треба покласти, щоб припинити і зупинити ту навалу, те зло, той гріх, що сіє Московська імперія. Віталій Шендрик віддав своє життя, нагадав протоієрей Володимир Подолець, за своїх рідних, близьких, колег і за кожного жителя Волині. Він віддав його для того, щоб та навала не прийшла сюди. Бо якби ті хлопці і дівчата не стали в перших днях війни насупротив злу, де б ми були зараз? Що з нами було би? Важко уявити і не хочу уявляти. Домовину із тілом героя Віталія Шендрика пронесли театральним майданом. Поховали загиблого військовослужбовця на цвинтарі в селі Прилуцьке. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. Є загиблий та постраждалі. Така дорожньо-транспортна пригода трапилася сьогодні, 16 березня, близько 8:30 на трасі Ковель-Луцьк у селі Кременець. Зіткнулися два автомобілі – Ford Focus та Renault Kangoo. На місці події працювали правоохоронці. Попередньо один з водіїв виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з іншим.
якраз цей водій, 32-річний Рено Кенго, загинув на місці події. Водія та пасажирку інших автомобілів доставлено до лікарні. Проїзд на заборонений сигнал світлофора став причиною ще однієї ДТП. Аварія сталася у Луцьку на перехресті вулиць Дубнівської та Карпанка-Карого. Момент автотрощі зафіксували камери відеоспостереження. Керманич автомобіля Honda розпочав рух на жовтий, а водій автомобіля марки Renault лише додав газу, аби проскочити тоді, коли потрібно було зупинитись. Результат – автотроща. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. На Волині надають комплексну, конфіденційну і безоплатну допомогу жертвам домашнього насильства. Не буде світла в частині Луцька. Коли і де саме? Екс-директору Луцького КХП номер 2 дали 10 років колонії. За розтрату на 56 мільйонів Вищий антикорупційний суд призначив 10 років позбавлення волі колишньому директору державного підприємства «Луцький комбінат хлібопродуктів номер 2» Степану Москвичу з конфіскацією всього майна. Це 50 об'єктів нерухомості, корпоративні права 6 компаній та автомобіль BMW X5. Екс-начальнику елеватора підприємства Леоніду Тимофіюку присудили 7,5 років колонії. Про це повідомила прес-служба спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За версією обвинувачення, ПАТ «Аграрний фонд» передав збіжжя на зберігання до Луцького КХП номер 2. Його тодішній керівник Москвич без отримання дозволу власника зерна вирішив відвантажити його комерційним структурам. Відвантаження забезпечив начальник елеватора Тимофіюк. У такий спосіб упродовж лютого-червня 2014 року з елеватора Луцького КХП номер 2 вивезли понад 26 тонн збіжжя, яке належало ПАТ «Аграрний фонд». Це завдало підприємству збитків на суму понад 56 мільйонів гривень. Вирок може бути оскаржений протягом 30 днів з дня його проголошення до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. $1000 хабаря пропонував прикордоннику військовозобов'язаний, аби безперешкодно виїхати з України. Правопорушника викрили сьогодні в пункті пропуску «Устилух». Про наміри 42-річного чоловіка правоохоронці дізналися заздалегідь, коли той прибув на паспортний контроль та, не маючи законних підстав для виїзду, спробував домовитися з інспектором про безперешкодний пропуск. Його затримали. За сприяння у незаконному перетині кордону українець давав прикордонник $1000 хабаря. Чоловікові повідомили про підозру. Щорічно в Україні близько 2 мільйонів людей б'ють і гвалтують рідні. Офіційно це називають фізичним домашнім насильством, але за цим терміном поламані долі, особисті трагедії та понівечена психіка. 80% постраждалих – жінки. Фахівці стверджують, що значна частина з них воліє миритися з кривдником, наражаючи себе на небезпеку в подальшому, замість того, щоб звертатися по допомогу. Причини – страх, невпевненість та сором. Щоб допомогти жінкам подолати це, на Волині відкрили гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу. Там можна отримати необхідну конфіденційну, комплексну і безоплатну допомогу. Детальніше дивіться у сюжеті. 20 днів любить, 5 днів б'є. 5 днів б'є тоді, коли приходить оця виплата їй соціальна. І все, вона привикла до такого життя. І ну, з цим має працювати вже не просто лікар, з цим має працювати психолог. Це одна з непоодиноких сумних історій пацієнток Володимирської лікарні. Жінка, про яку розповідає лікар, прийшла на огляд після того, як її побив чоловік. Медик каже, що завжди таких пацієнток після огляду спрямовує до психолога та соціальних служб. Але ті часто обмежуються лише візитом у лікарню, а то й до неї не йдуть. Причини різні – сором, страх, відчуття провини, відсутність підтримки. Саме для того, щоб допомогти подолати ці бар'єри, у Володимирі та Ковалі відкрили особливі гінекологічні кабінети. Їх так і звуть – кабінети безбар'єрного доступу.
Тут жінка може прийти на прийом анонімно і до того ж отримати не лише медичну допомогу. Ми маємо можливість отримати візитівки, контакт, безпосередній контакт лікарів, які працюють в нашому кабінеті і в першу чергу зустрічаються з жінками, після того скеровувати їх власне до цих служб, щоб допомога була якісно надана, як медична, так і психологічна. Кабінети облаштовані всім необхідним для комфортного огляду пацієнток. Комп'ютером, принтером, а також багатофункціональним кріслом, за допомогою якого огляд в кабінеті гінеколога з легкістю можуть пройти жінки похилого віку та жінки з інвалідністю. Якщо треба буде поправити спинку, наприклад, так по відношенню, як жінка лежить, тут є рычажки, тягнуть за рычажки з однієї, з другої сторони, спинка пропускається. Головною проблемою є те, що жінки соромляться та бояться звертатися за допомогою до спеціалістів. Саме тому в безбар'єрному гінекологічному кабінеті прийом проходить конфіденційно та безоплатно. Якщо при огляді виявлені ознаки насилля, лікар може спрямувати до психолога та поліції, підказати подальші дії, якщо цього бажає сама пацієнтка. Тут сама проблема в тому, що жінки психологічно не настроєні рухатися далі, тобто висувати це питання, ну це вже виходить за рамки анонімності. Тобто, коли вони звертаються в поліцію, коли вони звертаються в соціальні служби, ця анонімність нівелюється. До кабінетів безбар'єрного доступу можуть звертатися не лише дорослі жінки, але й неповнолітні дівчата, які постраждали від насильства. Фахівці кажуть, що пояснювати про сексуальне насилля потрібно і дітям, і їх батькам. Дуже важливо розповідати дітям про сексуальне насилля, про сексуальне виховання дітей. Важливо проводити інформаційну роз'яснювальну роботу в цьому напрямку з дітками. Волинь стала шостим регіоном, де відкрили два пілотні гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу. Кошти на це виділив Фонд народонаселення ООН. На Волині цим займаються активістки громадської організації «Розвиток Волині». Загалом така діяльність вона ведеться постійно. І Український жінок, чий фонд, це в межах 20 років, і Фонд народонаселення ООН постійно реалізують такі проекти, які спрямовані на запобігання домашньому насильству. І так само наша організація «Розвиток Волині». Щоб отримати допомогу в гінекологічному кабінеті безбар'єрного доступу, потрібно прийти за адресою, де знаходиться кабінет, та знайти його за допомогою вказівників. У Ковалі він на вулиці Дмитра Вітовського, 22. У Володимирі – на вулиці Павлова, 20. Якщо є потреба в консультації, телефонуйте за номером 3033. Телефонний дзвінок можна здійснювати щодня з 9 по 18 годину. Марта Михайлюк, Василь Марищук, 12 канал. У вівторок, 21 березня, з 5 до 18 години не буде світла в частині Луцька, Прилуцького, Струмівки та повністю у Липинах. У Луцьку знеструмлять вулиці Кравчука, Гордіюк, Конякіна, Федорова, Лідавську, Ківерцівську, Наливайка, Карбишева та Єршова. Також без світла будуть проспекти Соборності та Відродження. Такі заходи спрямовані на підвищення надійності та безперебійності електропостачання, кажуть у Волиньобленерго. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!